Відповідне звернення до Росії поширило у Твіттері повідомлення у Твіттер посольство США в Україні. Вашингтон обурений фактом убивства української медсестри внаслідок обстрілу проросійськими бойовиками ще два дні тому. Це ще раз нагадує про те, що конфлікт не вщухає, йдеться у повідомленні. Сполучені Штати закликали Москву, цитую, наказати своїм підручним силам виконувати повне припинення вогню.